Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні ми у гостях у 4-разової учасниці Олімпійських ігор, у віце-чемпіонки світу із сноубордингу Анни Марії Данчі. Вітаю. Добрий день. Власне, нещодавно повернулися з Австрії, це був Кубок Європи, якщо не помиляюся, із сноуборду. Розказуйте, як вдалося отримати золото, як йшли до перемоги, яка ціна цієї перемоги? Ну, взагалі у нас сезон починається з грудня до кінця березня, і це був один з 14 етапів Кубку Європи. Взагалі в цьому сезоні з 6 в мене вже було перше місце, друге та третє, ну і 2 рази 5. Взагалі мета – це фінальний залік Кубків Європи. І от ми проходимо цілий сезон, в кінці якого набираються очки, і тоді вже є справжній переможець етапів Кубку Європи. Ну, так, ціною я вже більше 15 років у професійному спорті, учасниця 4 Олімпійських ігор. І, ну, це моє життя, це моя робота, і крок за кроком, от так. Є хороші сезони, є гірші. Ну, цей сезон у нас дуже сильна мотивація, тому що завдяки нашим хлопцям, які тепер воюють за нашу свободу, за мир в Україні, ми можемо все-таки продовжувати займатися спортом, показувати результати на світовому рівні. Для мене це особисто дуже важливо, тому що мій чоловік 8 місяців відслужив на передовій, тому я знаю, як це чекати, і кожен день чекати дзвінка, щоб, ну, почути, що все добре. Власне, як ви йшли до того, що стали сноубордисткою? Чому саме сноуборд? Ну, я росла, ну, сама я з Ужгорода, але всі вихідні ми проводили на горі Красі. Я там працював мій батько, і тому весь вільний час ми були там. І я катаюсь на лижах з 2 років, і також була в спортивній команді з гірськолижного спорту. Але у віці 12 років з'явився такий молодий вид спорту у нас в Україні, в Закарпатті, як сноуборд. І, ну, я вирішила спробувати. Тоді ще один наш ужгородець Йосиф Пеняк, він був теж в збірній України, і, ну, так і мотивував мене, що в нього були хороші результати. Він мав можливість тренуватися за кордоном, брати участь у змаганнях. І, ну, так, 3 роки їздила паралельно і на лижах, і на сноуборді. Але якщо вже займатися професійно, то треба обирати якийсь один вид. І я вибрала сноуборд і ні разу після цього не пожалкувала. А травми – це ж досить такий складний вид спорту. Ну, коли людина займається професійно, то травм не так багато. Ну, у нас не такий є сильно травматичний вид спорту, хоч він і екстремальний, але все-таки, ну, ми вміємо як. Як тренуєтеся? Скільки часу це триває? Ну, взагалі тренування проходить якби цикл цілий рік. От у нас тільки квітень, травень більш такий відновлювальний період, коли нагрузки менші. А так, влітку це фізична підготовка, потім з вересня ми вже їздимо або в Голландію в закрите приміщення, де завжди є сніг, або на високогір'я в Альпи, на висоту більше 3000 метрів, де також є цілий рік сніг. І от грудень, березень, сезон. Власне, в день є якісь обмеження, наприклад, що ви тренуєтеся там 4 години чи 6 годин? Ну, у нас не такий вид спорту, як літній, наприклад, що ти можеш піти в зал кожен день. Тому у нас є циклічність, є етапи фізичної підготовки і є етапи спеціальної підготовки. Тому коли ми в горах, то у нас спеціальна підготовка, ми катаємося на сноуборді. Коли ми вдома або десь на таких літніх зборах, то ми бігаємо, стрибаємо, катаємося на велосипедах, ходимо в гори, тобто підтримуємо, ну, покращуємо фізичну форму. Хто ваші тренери, хто ваші музи, натхненники? Ну, мій тренер – це моя мама особистий, яка мене як мама підтримує, як тренер, і, ну, вже як в дорослому віці, і як подруга. Ну, наразі вона більше зі мною вдома займається, а так я їжджу на змагання і на виїзди. Це з старшим тренером України Белінським Валерієм Володимировичем. Власне, у вас є донечка, знаю, скільки років, і чи теж поставили вже її на лижі?
Ну, їй 7,5, да, вона вже вчиться в другому класі. Ну так, з 3-4 роки вона вже ну, катається. Прямо в 3 це таке лише було ну, побути черевики, походити, потоптати сніжок. А зараз ми вже і на сноуборді цей рік вчимося, тому коли ми хочемо поганяти, то вона на лижах, а коли треба трошки попрацювати, то вчиться на сноуборді. Для дітей це не такий легкий процес навчитися. Чи хоче стати олімпійською чемпіонкою? Ну, минулому році ми лише спробували на сноуборді, це дуже важко було. Ну, я мама така напориста, і вона вже в кінці дня мені казала, що вона не хоче жити моїм життям, чому я її заставляю. Але ну, я її не наполягаю, щоб вона була великою спортсменкою, але в неї є дуже хороші дані, тому, я думаю, час покаже в неї ще такий маленький вік, що їй не треба ще поки. Які найбільше ваше досягнення у спортивній кар'єрі? Ну, це друге місце на чемпіонаті світу у 2019 році. Я отримала, ну, я була чемпіонкою світу серед юніорів ще в далекому 2010 році. Ну і в цьому році я хочу виграти загальний залік Кубку Європи. Я поки що йду на другому місці, тому що ну, я беру участь ще й в Кубках світу. Це найкраще в цьому сезоні, в мене було 6-те місце на Кубку світу. Тому не завжди вдається поєднувати, тому що вони в одні дні проходять. Ну, а та, що йде лідером Кубку Європи, вона на всіх участвує і відповідно набирає очки. Тому ну, в цьому місяці в нас буде лише чемпіонат світу такий з важливих, а от березень вже будемо вибирати по пріоритетам. Вдається набирати бали чи їхати на Кубку світу. Ну, тобто, то вже по ситуації так будете дивитися. Яка мрія ваша? Чого би хотіли досягти от та точка, та вершина? Ну, мрія кожного професійного спортсмена, я думаю, це олімпійська медаль. Також у нас кожні 2 роки проходять чемпіонати світу, це і бути чемпіоном світу теж дуже престижно. І кожен сезон є етапи Кубку світу, в кінці якого теж виграються глобуси, тобто переможці етапів Кубку світу. Ну, на наступний сезон я ставлю собі виграти глобус у паралельному слаломі, тому що у нас є 2 дисципліни, ну, зараз ще додали 3-ю команду, ну, це коли і хлопець, і дівчина в команді, і вони борються за один результат. Тому ну, все поетапно, поступово, кожен сезон є свої цілі, і ну, так життя продовжується. Власне, чи потім плануєте тренерством займатися, підростаюче покоління, передати свій досвід? У мене є сестра на 2 роки молодша, яка вже працює тренером, і донечка мене завжди запитує: мама, ти ж старша, чого ти ще тепер спортсмен, а вже Сашка тренер? І ну, у мене виходить, ну, тепер взагалі у всіх видах спорту вік спортсменів піднімається, тобто нема такого, що все, в 20 ти вже старий і пора зав'язувати. От, у нас є австрійка Клавдія Ріглер, якій в цьому році 49 років, і вона ще в Австрії зайняла 3-є місце на Кубку світу. Тому поки в мене будуть сили, мотивація, головне це мотивація, тому що спорт – це не так легко, це переїзди, нагрузки, це не всі організми витримують. Тому поки мені це цікаво, я хочу продовжувати свою кар'єру в професійному спорті, а далі ну, буде видно. Власне, чи плануєте ви тренуватися тут в Україні, чи вам краще все ж таки обираєте місце за кордоном? Назвіть ці найкращі для вас локації для тренування. Можливо, навіть дайте якісь поради починаючим спортсменам. Ну, взагалі, ми завжди хочемо тренуватися в Україні. Просто у нас такий вид спорту, можна по цій навіть замі судити, що от скільки тиждень тому лише відкрилася красія, снігу не було, і ну, де ми маємо тренуватися. І взагалі з грудня по березень у нас дуже щільний графік змагань, тому тренування – це вже в місті, де проходить змагання. От перед стартом у нас є можливість день-два потренуватися. Ну, гор вище 3000 з льодовиками в нас немає, і закритих арен сніжних теж немає, тому в Україні тренуватися немає можливості. Ну, але фізична підготовка – це ну, тільки вдома, тільки в Карпатах. А де найкраще от вам тренуватися? Ну, я люблю красію свою, там можна і на велосипеді їздити, ну, по селам, і в походи можна ходити, тому красія моя рідна. Якісь поради дайте нашим починаючим спортсменам, як досягти успіху?
Ну, головне – це мати хорошого тренера, щоб була повна довіра, щоб тренер був толковий, любив свою роботу, не лише ну, так, щоб галочку поставити. І внутрішня мотивація має бути у спортсмена, і підтримка сім'ї, батьків, тому що на початках це все за батьківський кошт йде, тому без підтримки сім'ї ніяк. А зараз чи відчуваєте підтримку держави чи, можливо, області? Ну, так, тому що я в збірній команди і мене фінансує Міністерство сім'ї, молоді та спорту. Чи маєте якесь кредо, чи такий якийсь меседж? Що собі кажете, коли от є якісь моменти, щоб не здатися, щоб все ж таки дійти до перемоги? Ну, згадуєш свої цілі, якісь особисті, і тепер для всіх українців особисте – це Україна. І тому, коли піднімається наш прапор, це дуже класно. От де я зайняла перше і друге місце в Австрії на Кубку Європи, то ще хлопець із Буковеля, Харук Михайло, він теж зайняв перше місце. І тому два рази підряд лунав наш гімн, ми всі співали і плакали, тому це так дуже надихає і ну, заради цього варто боротися, і коли стоїш на старті, то треба згадувати, що де наші хлопці тепер, тому що в нас навіть в сноуборді є один атлет, який професійно займався, і він тепер на фронті. Тому зараз у них чемпіонат України з бордер-кросу, то його відпустили на декілька днів, щоб він взяв участь. Тому... А які емоції, коли от звучить гімн України, як Європа сприймає, як глядачі, присутні, відвідувачі там, чи відчуваєте їх підтримку? Так, всюди відчуваємо підтримку, і ну, ми ж сходимо в формі, і все підписано Україна, і всі дивуються. А після змагань питають, а коли, куди ви їдете? А я кажу, додому. Вони на Україну додому. Ну, кажу, ну так, на Україну, там і дитина, і батьки, тому так, на Україну. І вони, о як, та ні, та залишайтесь. Всі пропонують житло, щоб ну, приїжджайте до нас в гості, в нас є де жити, і... Ну, якби переживають за нас і підтримують максимально. А зараз є можливість, як от коли стоїте біля росіян, чи беруть участь вони в змаганнях, чи зараз їх от з Кубку Європи не допустили? Ні, взагалі. Ну, ми виступаємо під егідою Федерації ФІС, це Federation International Ski. Туди входять гірські лижі, сноуборди, фристайл, стрибки з трамплінів і ну, бігові лижі. І є таке, як комісія атлетів, і я в неї входжу, в цю комісію атлетів ФІС, і ми ну, голосуємо і пишемо письма, звернення, щоб росіяни не допускали до, ну, до етапів взагалі ФІС, які проходять під гідою цієї федерації. А щодо світових змагань? Ну, це світові змагання, Кубки Європи, світу, навіть North American Cup і Азіатські кубки. Вони, де змагання, які проводить ФІС, вони не беруть участь. Тобто... Користуючись нагодою, можете побажати щось спортсменам, своїм колегам, як зараз тримати спортивний фронт? Ну, треба згадувати, що де ти, що ти робиш, тому що в мене теж буває, зануришся в новини і просто втрачаються всі сили. Але треба жити і рухати далі наше колесо українське, скажімо так, кожен на своєму фронті і просто не забувати. Що ж, дякуємо вам за те, що так міцно тримаєте спортивний фронт. Бажаємо вам успіху і ще багато досягнень. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Все буде Україна!